Повага не проти. Сьогодні у Києві активісти протестували проти фестивалю Гентишів, так званих різників, який уже в 10-те планують провести на Закарпатті. На Берегівщині місцеві мешканці вправляються у приготуванні страв зі свіжого м'яса. Самих свиней заколюють у день фестивалю досвіта. І, власне, цей факт публічного убивства тварин обурив протестувальників. Серед протестувальників здебільшого захисники тварин. Їх обурює публічна різанина. Вони вважають, що такий фестиваль до туризму і культури не має жодного стосунку. Зранку фестиваль починається з цього самого конкурсу, коли свиней публічно забивають, коли збирається публіка. Дітей змушують бути присутніми на приколці. Так, і часто при цьому змушують бути присутніми дітей. І при цьому не дотримуються всі санітарні і ветеринарні норми, які діють як в Україні, так і приписані відповідними регламентами Європейського Союзу. Тим часом в управлінні туризму Закарпаття наголошують, це традиційний захід, який щороку збирає тисячі туристів навіть з-за кордону. А 2010-го його навіть визнали найкращим гастрономічним святом України. Він має свого туриста, свого відвідувача, і, напевно, все-таки туди їдуть не за тим, про що тривають власні акції, їдуть туди туристи за гостинністю, якою славиться закарпатська земля, якраз саме в частині оцих продуктів свіжих, без геномодифікованих організмів. Там є унікальна можливість відвідати і купити навіть для себе свіжі продукти. Організатори кажуть, люди просто не розуміють до кінця, хто такі гентиші, і помилково вважають їх убивцями тварин. Гентиш робить все стране, він розбирається, їм там приготувають хутку, ковбасу, все. То жили, не тут ніколи жили не оцінювали то, що як гентиш різ оцінював. Та зважаючи на протести, цьогоріч організатори вирішили не заколювати свиней безпосередньо на самому фестивалі. На ньому будуть лише готувати м'ясні наїдки. Кажуть, ні краплі крові, тільки свято для шлунку. Із Закарпаття Роберт Боднар, Тетяна Шімон, Оглядня, телеканал ЗІК.